Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я спечу смачні капкейки з кремом. Список всіх інгредієнтів ви зможете знайти в описі під відео. Візьмемо 250 грамів борошна, 2 чайні ложки порошку до печива, 1/2 чайної ложки солі, 120 грамів цукру, 2 яйця, 1 чайна ложка ванільної пасти, 60 грамів розтопленого теплого масла, 200 мл молока та все добре перемішаємо. Змащену маслом форму заповнимо до 3 четвертин. Випікаємо на 170 градусів 15 хвилин. Для крему зіб'ємо міксером 200 грамів масла до білого кольору. Триває це десь 10 хвилин. Додамо 1 чайну ложку ванільної пасти та по частинах додамо 140 грамів згущеного молока. За бажанням можете додати харчовий барвник. Прикрашаємо капкейки кремом та малинами. Капкейки вийшли дуже смачні, зі стійким кремом, який не розтікається. Щиро рекомендую цей рецепт. От і все. Підписуйтесь на канал Газдиня. Смачного та слава Україні!